Бажаю здоров'я! Слава Україні! Вітаю вас на каналі Newsroom. Друзі, я зараз розповім інформацію, яка для багатьох може стати справжнім сюрпризом. Уявіть собі звичайний вихідний день. Людина поїхала собі до лісу. Погода гарна, навколо свіже повітря, тиша, природа. Назбирала трохи грибів, прихопила жменю горіхів, побачила сухе дерево, яке вже давно лежить на землі, подумала, а чому б не взяти кілька шматків на дрова? Потім ще й розпалили невелике багаття, щоб приготувати їжу або ж просто відпочити з родиною. Здавалося, от що тут такого незаконного? Більшість людей скаже, та нічого страшного. Але тут починається найцікавіше. Тому що з точки зору закону кожна така дія може оцінюватися абсолютно по-різному. І те, що багато років вважалося звичайною справою, сьогодні може закінчитися штрафом. Причому в деяких випадках суми можуть бути дуже неприємними. Саме тому сьогодні поговоримо про те, за що українців можуть штрафувати в лісах, коли можна спокійно збирати гриби та ягоди, а коли краще добре подумати, перш ніж щось брати із собою додому. І обов'язково, друзі, додивіться до кінця. Особливо, якщо ви живете біля лісу, часто ходите по гриби, ягоди або ж просто любите відпочивати на природі. Бо найбільша проблема полягає не в тому, що багато людей навіть не підозрюють про існування деяких правил. Почнемо, наприклад, із того, що останнім часом в інтернеті почали масово поширюватися страшні заголовки про штрафи за горіхи. Люди читають такі новини і починають панікувати. Мовляв, тепер не можна навіть піти до лісу, не збирати щось для себе. Але, друзі, якщо подивитися на закон уважніше, ситуація виглядає насправді зовсім інакше. Насправді в Україні немає загальної заборони на збирання грибів, ягід чи горіхів для власних потреб. Більше того, громадяни мають право вільно перебувати у державних та комунальних лісах і збирати дикорослі плоди для особистого споживання. Тобто, якщо ви пішли до звичайного лісу, назбирали там кошик грибів для своєї родини або ж пакетик горіхів для дому, то саме по собі це не є порушенням. Але, друзі, є важливі нюанси. І саме про них багато хто не знає. Річ у тому, що значення має не лише те, що ви збираєте. Важливо, де ви це робите, коли ви це робите і яким способом. Наприклад, існують території, де діють спеціальні обмеження. Є місця, де потрібні спеціальні дозволи. Є періоди, коли збір певних ресурсів може бути обмежений. І саме за порушення таких правил можуть вже складати протоколи. Тобто, штрафують насправді не за сам горіх чи гриб, штрафують за порушення встановлених правил користування природними ресурсами. І тут, друзі, важливо не вірити гучним заголовкам, які створюють враження, ніби за кожний зірваний гриб вас уже чекає покарання. Насправді все набагато складніше. Ще один момент, про який часто забувають. Для себе і на продаж – це зовсім різні речі. Якщо людина зібрала трохи грибів для вечері або ж кілька кілограмів ягід для родини – це одна ситуація. А якщо хтось вивозить із лісу десятки ящиків продукції для подальшого продажу, то це вже, друзі, зовсім інша історія. І тут можуть виникати питання у контролюючих органів, особливо якщо йдеться про великі обсяги заготівлі. Тепер окремо поговоримо про заповідники та природоохоронні території. Тут багато людей припускаються насправді помилки. Бачать ліс і думають, якщо є ліс, значить правила всюди однакові. Але це не так. В Україні є заповідники, національні парки, заказники та інші природоохоронні території. І для кожної з них можуть діяти власні правила. Десь збір грибів дозволений, десь обмежений, а десь взагалі заборонений. Саме тому, приїжджаючи до нового місця, потрібно уважно дивитися на інформаційні таблички. Зазвичай там чітко вказано, що дозволено, а що ні. Ігнорувати такі попередження, я думаю, точно не варто. Окрема тема – це рослини та гриби, які занесені до Червоної книги України. Дехто думає, що буде від однієї квіточки? Але закон дивиться на це зовсім насправді по-іншому. Якщо рослина перебуває під охороною держави, її не можна зривати навіть у невеликій кількості. І неважливо, хотіли ви прикрасити нею букет чи просто забрати додому на згадку. Тепер ми переходимо до теми, яка щороку виникає найбільше суперечок. Повалені дерева. Напевно, багато хто хоча б раз бачив у лісі сухий стовбур і думав, дерево вже лежить, нікому не потрібно, чому б не зібрати його на дрова? Логіка тут зрозуміла, але закон працює інакше. Навіть якщо дерево давно впало, воно все одно залишається лісовим ресурсом. І людина не може просто приїхати з бензопилою, порізати його та вивезти додому. Саме тут багато хто ризикує отримати реально серйозні проблеми. Особливо, якщо мова йде вже не про кілька сухих гілок, які можна підняти руками, а про повноцінну заготівлю деревини.
За такі дії передбачені штрафи, які можуть становити від кількох сотень до понад 1000 гривень. І якщо завдана шкода буде значною, ситуація може стати насправді набагато серйознішою. Тепер ще одна поширена помилка. Багато людей вважають, що якщо не чіпати живі дерева, то все інше брати можна. Насправді ні. Кора, деревний сік, коріння, лікарські рослини – усе це також належить до природних ресурсів, використання яких регулюється все ж таки законом. Наприклад, березовий сік. Здавалося б, звичайна річ, але якщо пошкодити дерево неправильно, можна завдати йому серйозної шкоди. Саме тому навіть такі, на перший погляд, дрібниці мають свої правила. А тепер про те, що може вдарити по кишені найболючіше – багаття. Скільки поколінь українців відпочивали біля вогню в лісі? Здавалося б, звичайна традиція. Але сьогодні через високі ризики пожеж до цього ставляться набагато, насправді, суворіше. Штраф за порушення правил пожежної безпеки може становити від 1530 до 4590 гривень. І це ще не межа. Якщо через необережність виникне пожежа та буде завдано шкоди лісу, наслідки можуть бути набагато серйознішими. Тому перед тим, як розпалювати вогонь, потрібно 10 разів переконатися, що це дозволено саме в цьому місці. Також не варто забувати про сміття. Залишений пакет, пластикові пляшки або інші відходи можуть обернутися штрафом. І, якщо чесно, тут навіть закон не потрібен. Бо природа – це те, що ми залишаємо після себе своїм дітям і онукам. І якщо ми самі не будемо її берегти, то ніхто цього за нас не зробить. Друзі, дивіться, головний висновок дуже простий. Ходити до лісу можна. Збирати гриби, ягоди та горіхи для себе теж можна. Відпочивати на природі можна. Але потрібно знати правила і поважати природу. Бо інколи одна необдумана дія може коштувати набагато дорожче, ніж здається на перший погляд. Тому уважно дивіться на інформаційні таблички, не порушуйте встановлені правила і пам'ятайте, друзі, що ліс – це не лише місце відпочинку, а й частина нашого спільного природного багатства. І, друзі, обов'язково, до речі, напишіть в коментарях. Чи знали ви раніше про ці правила? Можливо, якісь із них стали для вас справжнім відкриттям. І також, друзі, хочу нагадати, що на нашому каналі триває постійний збір коштів на корм для тварин. Завдяки, друзі, вашій підтримці ми допомагаємо собакам і котам, які опинилися на вулиці та щодня потребують їжі і турботи. Кожна гривня допомагає нагодувати тварин і зробити їхнє життя хоч трошки краще. Ось тут є номер картки, в посиланні в описі до цього відео є всі посилання та описи. Тому, якщо маєте можливість, підтримайте нашу добру справу, будемо дуже вдячні кожному з вас. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Ну а наостанок я традиційно скажу. Слава Україні! Слава силам оборони! Підтримуйте наших захисників і захисниць. Ну і пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням та обов'язково, друзі, вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить. Бережіть себе. Бережіть своїх близьких та рідних. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бо сьогодні, друзі, це має справді величезне значення. Дякую кожному, хто подивився це відео, поставив вподобайку, написав коментар, поділився цим відео та підтримував канал Newsroom. Дякую всім, хто залишається з нами, хто допомагає каналу розвиватися і хто підтримує нашу добру справу годування тварин. Ви насправді навіть не уявляєте, наскільки важлива кожна ваша підтримка. До зустрічі на каналі Newsroom. Бувайте!